Черговий обвал фасадів у Дніпрі цього разу з сотого будинку на проспекті Яворницького відвалилися великі шматки. Люди, що працюють поруч, огородили небезпечне місце червоною стрічкою, а каміння досі лежить на вході у будинок. Місцеві кажуть, торік фасад почали ремонтувати, але роботи не закінчили, тому він і почав сипатись. Крім того, аварійні й інші частини будинку. Прес-служба міської ради нам повідомила, будинок на балансі ОСББ, тому відповідальність лежить на них. Вчора впало, а ото впаде завтра. Бачите, он на третьому етажі, то я там живу. Вот. І я скільки не прошу, ніхто не приходить, ніхто нічого не робить. Тут то не так часто люди ходять. А там же ж воно, дивіться, що робиться. І машини ставлять, і все. І воно вже на ладан дише. А в прошлому році там зробили ремонт. Тоді тут ліса стояли вдоль всього, мовити, тротуар тут. І все. Вони тільки зробили бокову з боку, там, де аптека, вони тільки там зробили фасад. А тут вони тільки почали розмивати, і все. Потім бросили і уїхали. А якщо б там дитина, або хтось присів, йому плохо, як по голові, це все, одразу смерть.